Ми вважаємо, що якщо не буде корови в селі, то не буде села. Сьогодні влада байдуже, вони не знають, що таке корова. Вони там бички сидять всі в парламенті, чи не тільки в парламенті, і в уряді, і в президентській адміністрації. Навіть не бички, а барани. Там барани. Тупоголові, більшість з них. І вони не знають, що таке корова. А корова, коли нема в селі корови, то немає і годувальниці. Що ми пропонуємо? Щоб в селі з'явилася корова. Щоб була реальна підтримка фермерам, людям, одноосібникам, для того, щоб вони тримали цю корову. Чого вони її сьогодні не тримають? Чого вони її вирізають? Поголів'я великої рогатої худоби. Тому що жому немає, ветеринарної допомоги немає, сіна немає, все це дуже дорого коштує. Ми пропонуємо запровадити прямі дотації на кожну голову худобини. Щоб коли, наприклад, у селі у дворі тримає корівку, одну чи дві чи три, мінімум 5 тисяч гривень, щоб отримували дотації. І найголовніше, чому не тримають корову, тому що немає ціни на молоко, тому що вона весь час падає. Тому ми вимагаємо від уряду встановити мінімальні ціни на молоко, мінімум 5 гривень за літр молока, і запровадити збір на сировинний збір на відновлення тваринництва. Минулого року, як я вже сказав, з України вивезли більше 40 мільйонів тонн зернових. На кожну тонну вивезеного зерна 40 євро мита. 40 на 400 тонн – це майже мільярд євро. Ось куди треба гроші. Мільярд євро на дотації на відновлення тваринництва у нашому селі. І як наслідок, тоді ми не вивозитимемо сировину, а матимемо все, що необхідно для того, щоб годувати своїх людей і ще й продавати за кордон. А ми дожились до того, що сьогодні в Україну імпортують молоко і молочні продукти. Ганьба. Крім того, ми пропонуємо заборонити використання пальмової олії у молочних продуктах. Те, що сьогодні продається в магазинах, ну це ж жах. Це ж не молоко, а одна назва. Там тільки напис, там навіть молока немає. Запаху, я вже не кажу за смак дитинства. Там хімія польська і всяка інша хімія. І люди труяться, платять по 15-20 гривень за літр хімії і труяться. А потім на таблетки все життя працюють. Тому ми пропонуємо заборонити використання пальмової олії і будь-якої хімії у молочних продуктах для того, щоб наші люди їли натуральну продукцію. Дякую. Дякую. Будь ласка. Олег Ляшко у кулуарах Верховної Ради вимагає заборонити пальмову олію і запровадити мінімальну ціну не менше 5 гривень на молоко для селян. Ну, такі заяви у кулуарах Верховної Ради.